я собі казав, що якщо почнеться війна, я піду. Я пішов, бо це зло, яке є, треба, ну, щоб його в нас не було. І хто, як, ну, як не ми, це маємо зробити. За цей рік багато стало професійними військовими, які вже можуть передати досвід і вже і навчити відповідно до тих умов, які були і зараз є. Вже набагато легше, тому що є багато, вже є з чого вчити, вже є люди, які можуть навчити. Але люди вирішують все, тому люди свідомо повинні зрозуміти, що треба виконувати свій обов'язок і захищати свою державу, свою землю, свій народ. Ми вже у вересні почали виконувати роботу на Донецькому напрямку. Довгий час, ну, місяці, скільки було відведено нам задачі, ми виконували задачі, підтримували свій напрямок, суміжні напрямки. І відповідно, ну, наш дивізіон, наша батарея працювала там більше як півроку. Ну, допоки не було поставлено інше завдання. Моя робота заключається в тому, щоб зробити максимально точну артилерійську підготовку і ураження противника, його подавлення, і прокласти дорогу для нашої піхоти, забезпечити її шлях для того, щоб вона могла просуватися далі в наступ, максимально знищити техніки противника, його подавити, щоб він почав відступати подальше, а ми змогли просунутися, зайняти наші території, наші землі. І для цього ми працюємо вже майже 500 днів. І робимо все максимально швидко, ефективно і точно. Утриття! Без нашої підтримки піхота не може піти вперед. Ми подавлюємо вогонь відразу після закінчення нашого вогню, вони йдуть в наступ. Ми здійснюємо зачистку мінімальну хоча б якусь. А вони вже йдуть, просто підчищають за нами то, що лишилося. Робота виконана, ми просунулися. Далі робота йде, і день, і ніч, і рано, вечором, будь-який час доби ми підтримуємо наших піхоту, хлопців, всіх військових, всі збройні сили, які беруть тут участь з нами. Всі працюємо злагоджено і поступово просуваємося. Тобто, ну, все робиться для того, щоб люди були живі.